до нашого етеру Михайла Жирохова, військового експерта. Пане Михайле, доброго ранку і слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Хотіли би обговорити з вами ситуацію на фронті. Почнемо з найбільш таких напружених районів. Це, зокрема, і Слов'янський напрямок, і Бахмут, і також на південь. Будемо говорити про Мар'їнку, про Авдіївську ось цю дугу, яку можна назвати. Але от хотіли б запитати, розпочати перше своє запитання про найбільш напружений район. Це район селища Піски, адже ми розуміємо, що саме тотальний контроль над цим селищем, що намагаються зробити російські окупаційні війська, він дозволить піти в подальше оточення Авдіївки, на південь від Авдіївки, і створити таке собі напівоточення, таке напівкільце. Що зараз, на вашу думку, там відбувається і дійсно, яка там є загроза? На жаль, можна сказати, що Піски ми вже не контролюємо. Вже вони знаходяться під ворожим контролем, і звідти вони зможуть розвивати наступ в сторону Авдіївки і зробити такі напівоточення, але це буде найближчі дні. Зараз вони накопичують сили. Наші військові відійшли до Карлівки. Там далі вже є позиції, які фортифікаційні. Але дуже важка ситуація взагалі на Донбасі. Можна сказати, що наступ супротивника триває. Ну, до речі, про Піски, ну, принаймні, ще кілька днів тому от Міноборони розповсюдило відео і дало ці відеоматеріали, і ми їх, зокрема, показували про те, що на західних рубежах Пісків ще залишаються військові, які тримають рубежі. Чи можливо так, що от станом там на позавчора ще наші військові там були, а вже станом на сьогодні їх там немає? Чи все-таки західні рубежі, західні околиці Пісків ще можуть бути наші війська? Те, що ви знаєте. Ну, наскільки я знаю, в Пісках зовсім вже немає. Було декілька днів назад було таке відео від офіційного Міністерства оборони. Але якщо уважно прочитати, то нині у зведеннях Піски повністю пропало зведення Генерального штабу, яке є кожного дня, вони оприлюднюють. Пане Михайле, і от ми сьогодні говорили про те, що напередодні у Лисичанську підірвано колишню будівлю СБУ, де базувалися російські окупанти, і голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що внаслідок вибуху в окупованому Лисичанську загинуло до сотні російських військових. Тобто ми бачимо, захопити місто можна, але втримати от таке важке завдання. Як ви бачите розвиток подій на цьому напрямку, і як саме вибух на ось цих базах окупантів які будуть наслідки саме в подальшому, і як на це реагують самі рашисти? Чи втікають вони, чи будуть надалі продовжувати стояти на місцях? Ні, наступ там буде продовжуватись. Таких випадків, коли знищено десятки бойовиків і рашистів, дуже багато. Потрібно згадати ще, наприклад, удар по базі ЧВК «Вагнер», ПВК «Вагнер», які нещодавні, там теж загинула величезна кількість людей, якщо їх можна так назвати. Але це зовсім не означає, що наступ буде припинений, тому що постійно жива сила, особовий склад, тому у них немає проблем, поки що немає проблем з особовим складом і немає проблем ні з артилерією, ні навіть з бронетехнікою. Ви, до речі, згадали про Авдіївку і про загрозу оточення. Якщо ми говоримо про ось це оточення, то зрозуміло, що це для росіян, для того, щоб створити повноцінне оточення, потрібно зайти і з південного, як так можна сказати, флангу, з південного напрямку, це там, де є Піски розташовані, і з північного напрямку, з північно-східного напрямку, там, де от Красногорівка, село, і куди вони намагаються також зараз дійти. На вашу думку, от якщо з півдня їм вдалося так за усі останні дні просунутись, то яка ситуація на північ від Авдіївки? Там теж складна ситуація, вони там просуваються, але просуваються буквально там десятки, сотні метрів в день, але просування постійно йде. На жаль, це очевидно, і що вони будуть продовжувати наступ, тому що одна з завдань
цієї так званої спецоперації. Путін сказав про те, що це вихід на адміністративні кордони Донецької області, і це ну будь-якими силами та засобами буде виконувати. З іншого боку, от в доповнення цього питання, такі темпи, дуже повільні темпи, дійсно для такого серйозного угруповання, яке змогло там згрупувати так російське командування. Що дозволяє зробити, от на вашу думку, якщо взяти хронологію, так і якщо розподілити по часу, з такими темпами росіяни, наприклад, до холодів, до цієї затяжної такої осінньої мокрої холодної погоди, вони, на вашу думку, мають високі шанси, великі шанси вийти на адмінкордони, чи все-таки це під великим питанням? Під дуже величезним питанням, тому що, наприклад, найбільш фортифіковані укріплення, які знаходяться в Донецькій області, маю на увазі район Краматорськ, Слов'янськ, вони ще навіть не починали штурмувати, а там за 8 років було зроблено достатньо багато позицій, достатньо багато зараз там знаходиться сил та засобів Збройних сил України, і тому такими темпами, які ми бачимо зараз, вони дуже-дуже мало буде, і часу зосталося дуже мало. Тому що на Донбасі десь у середині жовтня вже починається розпутіться, вже починаються такі неприємні для всіх речі, тому що польові дороги вони розмикають і повноцінне снабження організувати дуже-дуже важко. Пане Михайле, от Пентагон опублікував свої спостереження, опублікував карту, яку ми зараз продемонструємо вам і нашим глядачам. Там зображений результат російського наступу протягом місяця загалом. І на карті було позначено дві лінії. От ми зараз бачимо на екранах, що чорна лінія – це позиції, утримувані Росією з 10 липня, а червона – результат на 14 серпня. Тобто досягнення вони, м'яко кажучи, невеликі. Скажіть, будь ласка, восени прогнозують, що може бути оперативна пауза. Якщо росіяни скористуються нею, які будуть суви на фронті, чи буде так само, от майже на місці, чи все ж таки вони скористуються цим і будуть далі йти у наступ? Ну, все буде залежить від того, яким чином вони планують наступ зараз, тому що літню кампанію їм потрібно закінчувати якимось наступом на будь-якому напрямку, тому що для військових це дуже важливо, ну, я маю на увазі російських, тому говорити про те, яка буде лінія фронту там на жовтень або на листопад, я би не став, все буде залежати від того, де саме вони почнуться наступ і який саме план зараз є у нашого генерального штабу. Але очевидно, що ніяких таких серйозних змін лінії фронту до осені вже не буде. А скажіть, будь ласка, от з огляду на ті попередні історичні події, які були в Другій світовій, коли також ми знаємо, що коли німецькі війська наступали, коли була погана уже погода, мокра, коли були холоди, вони гальмували, звісно, свій наступ. І от сьогодні, коли російська окупаційна сторона, вона наступає, так? І почнуться також ось ці осінні дні, прохолодні, мокрі, коли дороги ґрунтові будуть розмокати. Наскільки це буде грати проти них, от з огляду дійсно історії? Тому що ми знаємо, що, по суті, Росія досі використовує тактику ще Другої світової щодо ось цих своїх наступальних можливостей. Ну, я вважаю, що цей фактор, він буде не дуже важливий, тому що порівнювати з Другою світовою війною можна тактику, але та територія, де ведуться бойові дії, вона кардинально змінилась, і величезна кількість доріг, які асфальтовані, вони дещо нівелюють оце погодні умови, і тому скоріш за все, це ніяким чином не буде впливати на боєздатність російських військ. Але з іншого боку, на цей період навіть нічого не плануватися не буде.
Пане Михайло, і ми просимо наших глядачів писати під трансляцією свої запитання. Загалом, що вони хочуть дізнатися? От пише нам Ольга Фоменко, доброго ранку, яка участь чекає Нікополь? Ми знаємо, що російські військові обстрілюють це місто, щоб, ймовірно, витягнути Збройні Сили України на вогонь у відповідь. На вашу думку, от яка ситуація саме на тому напрямку і що ми можемо очікувати в найближчі дні? Ну, говорити про те, що щось буде таке глобальне, я би не став, але з іншого боку, на даний час Збройні Сили України ніяким чином не зможуть перешкоджати обстрілам Нікополя. Там, поки лінія фронту, вона не піде там вглуб на 20-30 кілометрів, такі обстріли, на жаль, будуть і жертви серед цивільного населення. Ну і також не можемо вас не запитати про Амвросівку. Інформація ще не підтверджена офіційно, але в місцевих телеграм-каналах підтверджується інформація про те, що в Амвросівці, це, нагадаю, глибокий тил, це територія близько державного кордону українсько-російського, і ця територія не контролюється Збройними силами України ще з 2014 року. Там трапилася, кажуть, вже в Україні бавовна, так? Там вибухи, там палають і детонують, очевидно, теж боєприпаси, бо вибухи, вони часті там. Це трапилось вночі, і незрозуміло, чи вогонь досі там є, чи його ліквідували. От чи є у вас якась інформація, що ж там трапилося, і як взагалі Збройні Сили України змогли дістати так далеко вглиб ворога? На жаль, інформації про це немає, але вона буде найближчим часом, тому що я уродженець цих міст. Це теж зрозуміло, тому що там з 14-го року знаходився склад боєприпасів, знаходилась техніка, яка відводилась з лінії фронту. І тому обстріл Амбросіївки та найближчих населених пунктів – це тільки питання часу. Що є у арсеналі Збройних сил України? Ну, дивіться, останні обстріли того ж Джанкою, того ж інших місць, вони говорять про те, що, скоріш за все, якісь сили та засоби, які можуть доставати на 250-300 кілометрів, в Україні вже є. Пане Михайле, спасибі вам, що доєднались до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Михайло Жирохов, військовий експерт.